Нове оновлення. Вирішив собі все-таки придбати нову мишку. Теж від Keychron M6. Замість своєї старої Logitech M560. Як бачите, вона вже майже стерлася, навіть пластик. Якісь трохи глюки бувають. Я поки що не розумію, чи це від коврика, чи це вже від мишки. Тому я вирішив, що потрібна мені нова мишка. M6 Wireless Mouse. Хотів я собі тільки модель, яка з 8000, здається, оновлення. Але таку в Україні придбати дуже важко і замовити за кордону теж проблематично. Тому в магазині FunCase я вирішив придивитися собі коврик новий, але побачив, що у них з'явилася в наявності ця модель, така, як я хотів, але з меншими характеристиками. Але порівнюючи з тою, яка в мене вже є, я думаю, що вона набагато краща. І, в принципі, мені її характеристик минулої вистачало, тому, думаю, не буде дуже. Я думаю, що я не помічу різниці між цим варіантом і більш дорожчим варіантом. А чому я це хотів? Тому що в цій моделі є боковий скрол, це я хотів. І що ще? Тут більша роздільна здатність сенсора, я так розумію. Так. Ось так ось вона запакована. Це її характеристики. Так, зараз розпакую і подивимось, що всередині. Так, що у нас було всередині? Всередині була мишка, інструкція користувача, дріт для підключення. Її можна ще, вірніше як, її потрібно заряджати через USB і можна користуватися через USB. Так, але я буду більш користуватися її в безпроводному режимі. Так, ще один, здається, перехідник з USB-C на просто USB. І ще один перехідник і два адаптери безпровідні. Потримав, поки що просто поклав в руку. І що я скажу, мені це більше подобається. Руці приємніше. Якось воно, хіба що може трохи довше, хоча пальці не вивалюються, кнопки натискати зручно. Я хіба що думаю, що це бокове коліщатко буде трохи м'якіше, а воно таке без режиму плавного ходу. Так, а на старій ось так рука лежить і нова приємніша. Пластик на ній, звичайно, відчувається дешевший, мабуть, він забрудниться швидше, ніж на старій, але в руці лежить приємно. Покористуюся якийсь час і ще надам свій відгук про те, як вона в роботі відчувається. Отже, пройшло приблизно десь вже 2,5 місяці, як я почав користуватися цією мишкою. Чисто візуально вона брудною не стала, ніяких нюансів з нею не виникло. Працює добре, мені подобається. В ігри грати з нею теж зручно. Хіба що коліщатко дуже чутливе і іноді такі хибні спрацювання відбуваються. Тому я з легкого такого режиму
коли таке відбувається, переставляю її в жорсткий режим, щоб не було хибних спрацювань. В усьому іншому повністю задоволений. Розряджається не дуже часто. Я, здається, всього за весь цей час її десь 2 рази заряджав. Коли вона повністю розряджається, то ось тут починає горіти червоним. Але не було ще такого, щоб вона просто перестала працювати. Я помічав, що воно почало горіти тут червоним. Я її від звичайної мобільної зарядки підключаю в цей порт. У мене тут розетка рядом. І заряджаю її. І в той же час вона все так же працює по бездротовому зв'язку з комп'ютером. Отже, ось цією покупкою повністю задоволений.